письменників різних поколінь, котрі обирали Ірпінь для відпочинку, роздумів і праці. Хто з них був першим? Може, Леся Українка? Вона милувалася цими зеленими луками і цими заповідними лісами, і вона не раз гостила в Ірпені. Бували тут і Панас Мирний, і Карпенко Кари, і Олександр Купрін, і Степан Васильченко, і корифею театру. Микола Садовський, Панас Саксаганський, Марія Заньковецька. Скільки їх гучних і славних імен!
скоро прилетят все птичьи стаи. Солнце все сильнее греет нас. Скоро прилетят все птичьи стаи. И вода в реке вдруг станет мутной и зальет свои же берега. Лед сойдет весенним ранним утром, и в реке видны лишь облака. Видно, что весна пообещала нам. Лед от теплых дней не сосчитать. И природа снова подарила вам лето и thank you.
Thank you.